Країна також вільно вибрала свій євроатлантичний курс. Олексій Їжак, експерт з міжнародної безпеки, із нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю. Ну, давайте від зворотнього почнемо, власне, від брифінгу двох президентів, президента Європарламенту, Євроради і нашого президента. Отже, ну, от якщо ви для себе зрозуміли, яких дієвих кроків з боку Євросоюзу бракує, про які зазначив наш президент Зеленський, власне кажучи, от що можна було б зробити у безпековій частині на рівні якраз таки Європарламенту? Європейський Союз – це не та структура, яка акцентує військово-політичні аспекти міжнародної політики і відносин з Україною. Uh-huh. Але Європейський Союз – це така структура, яка формує важливу частину стратегії євроатлантичної спільноти. Якщо коротко, те, що відбувається зараз, після повернення Сполучених Штатів до вирішення міжнародних проблем і відновлення єдності євроатлантичної спільноти, Європейський Союз оновлює свою стратегію. І перш за все він оновлює стратегію щодо Східного партнерства. А Україна, Молдова і Грузія – це ключові країни Європейського Східного партнерства. І от зараз ми бачимо формування нової стратегії. Вона важлива, хоча тут немає власне безпекової складової, але вона важлива у тому, що формуються довгострокові кроки для того, щоб Україна успішно розвивалась і зрештою відбулася реінтеграція. І можна помітити, що в Україні також домінує зараз думка про те, що реінтеграція – це не питання тактики, це питання стратегії. Тобто реінтеграція має бути безпечною. Uh-huh. Вона не повинна зруйнувати прогрес України. І от, власне, про це йде мова, що може зробити Європейський Союз для того, щоб реінтеграція була безпечною. Навіть не акцентуючи питання, власне, військові і, ну, але, власне, військові питання. Так, тут одне, дивіться, ну, із нещодавнього, як приклад, Пентагон виділяє Україні 125 мільйонів доларів, і ці кошти будуть використані, зокрема, на закупівлю двох патрульних катерів, там, так, надати 150 мільйонів доларів за умови реформ в обраній сфері, ну, і так далі. Там іще за летальну зброю теж йшлося, що теж про це думають, аби Україна могла захищатися. От, а Європейський Союз, от, ну, що він може, окрім того, щоб пролонговувати щороку санкції, ну от і про які ось такі дієві кроки я намагаюся зрозуміти, що мав на увазі наш президент і чому він, ну от пер, які саме кроки, не видить там перший, другий, третій, план Б, бо ми, ну так чуємо, весь час уже сьомий рік підряд повністю впровадити Мінські угоди, ну окей, визнають те, що Російська Федерація не є, значить, посередником, а є безпосереднім учасником цього конфлікту, це все нам так такі очевидні речі, але ну ще більш такого прогресивного, як думаєте, можна домогтися чи запропонувати? Відновлення вільної частини Донецької і Луганської областей – це дуже важливе питання. І коли почнеться практична реінтеграція, саме от Луганська і Донецька області, їх вільні частини, будуть відігравати ключову роль у практичній реінтеграції. Тому, ну, от, подивіться. Плани безпечної реінтеграції, це, ну, вони не оформлені в доктринальних документах, але зрештою це, я думаю, станеться. Але там мова йде про те, щоб реінтегрувати безпечно ці території, які 7 років знаходяться під окупацією, ну, потрібно там 10 років. 10 років для того, щоб завершити цей можна процес. Можна говорити тільки про майбутні якісь кроки, коли вже встановиться мир на цих ділянках, ні, правильно? Ні. Зараз мова йде про підготовку до цих кроків. Ну, якщо подивитись, ну, навіть у Донецькій, Луганській областей не скрізь прийшли вибори до громад. Там є ще військово-політичні, військово-цивільні адміністрації. Там не відбулось повне відновлення після бойових дій, і є зруйнована інфраструктура, і є багато інфраструктурних проблем. От Європейський Союз саме і буде сконцентрується
надасть допомогу для вирішення цих економічних питань. Так, і, тут зрозуміло. Економічних питань, і, власне, приїхав глава Євроради для того, щоб почути від України, що, власне, треба зробити економічно, щоб розпочати, вивести частини Донбасу, які вільні, на так, тут зрозуміло, рік. Пане Олексію, у нас просто часу дуже обмежено. І в контексті от цих же ж мінських угод, чому пан Мішель говорить про те, що санкції будуть тільки в тому випадку відмінені, коли Російська Федерація виконає мінські угоди, а тут ми бачимо повідомлення від Леоніда Кравчука, голови української делегації в ТКГ, частіше стріляти у бік української армії, ось таке дозволили окупанти. І це фактично стверджує про те, що зриваються мінські угоди і мінські, ну і тиша взагалі, так, перемир'я. То як оце можна все з, ну як то кажуть, склеїти і до кого претензії пред'являти? Кому дзвонити, як то кажуть, тут порушують, тут стріляють, і ніхто не зважає на мінські угоди? Ну, претензії треба пред'являти до Росії, але те, що провідний європейський чиновник приїхав до Щастя, це означає, що перемир'я діє, і воно дозволяє розпочати ті процеси, які Європейський Союз готовий підтримати економічно. Угу. Тобто я не бачу тут великого протиріччя. Зрозуміло. Якщо Росія почне наступ, там будуть задіяні інші механізми, там втрутиться Сполучені Штати, там буде допомога від НАТО, там інші механізми. Але поки є перемир'я, є сподівання на перемир'я, Європейський Союз готовий розпочати, запровадити економічні програми для відновлення. Зрозуміло. Для відновлення вільних територій з перспективою реінтеграції. Спасибі вам велике, пане Олексію. Олексій Єжак, експерт з міжнародної безпеки, був із нами на зв'язку.